Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». Спільну заяву до Верховної Ради, Президента та Кабінету міністрів України підписали сьогодні у Тернополі представники політичних партій та громадських організацій, які входять до обласного комітету опору диктатурі. Активісти виступають проти прийняття закону про засади державної мовної політики в редакції Колісніченка-Ківалова, обговорення якого минулого тижня викликало бійку у Верховній Раді. У мовних питаннях, говорили члени комітету, вони виступатимуть єдиним фронтом, не бути байдужими закликають і усіх українців. Питання запровадження в Україні другої державної мови об'єднало навколо себе чимало політичних сил та громадських організацій. Народний депутат України Ярослав Джоджик розглядає дві версії, чому мовні питання підняли саме зараз. Перша – уряд намагається відвернути увагу від невиконаних обіцянок. Інша – це можливість для України отримати поступки у газових питаннях. Сам же законопроект про засади державної мовної політики, на думку народного депутата, це маніпуляція. Це видавалося як захист, посилаючись в тому, в тому числі на Європейську хартію регіональних мов, захист мов національних меншин. Але забуваючи про цьому, що сама Європейська хартія, вона стосується мов, які вже зникають з карти, і абсолютно не стосується мови, яка і так сьогодні має панівне становище в Україні. Статистика використання російської мови і української свідчить про те, що саме українська мова в Україні, українській державі реально сьогодні потребує захисту. За підсумками цього проекту закону на рівні з українською мовою або навіть іншою мовою в нашій країні може бути введена в 13 областях російська мова, в Закарпатській області угорська мова, в Чернівецькій області румунська мова, в Криму мова кримсько-татарська. На нашу думку, ці дії спричинять подальшу ескалацію і конфлікт в українському суспільстві. Неодноразово мовні питання розглядали і депутати Тернопільської обласної ради, в тому числі й голосували за відповідні звернення з протестом щодо закону про засади державної мовної політики до уряду та президента України. У мене є поіменне голосування, останнє голосування по мові. ВО «Свобода» за 37 з 37. Єдиний центр – 2 з 17 за. Партія регіонів – 0. УНП – 8. З 11 троє відсутніх було. Наша Україна – 6. Блок Литвина – 0. Ну і один позафракційний. Це 54 голоси. Мовчання – це також позиція, вважає активіст комітету опору диктатурі Анатолій Вихрущ. А зазіхання на українську мову може спровокувати серйозні наслідки, як от всеукраїнський страйк. Влада здорово ризикує. Тільки за 5000 років свідомого українства, коли доходили до цієї больової лінії, у відповідь одержували такі удари, що навіть не знали, за що і звідки. Оце і те, що було 24-го, це дитяча забавка порівняно з тим, що може початися, коли будуть ці плани реалізовані. Спільну заяву підписали представники політичних партій та громадських організацій, які входять до складу комітету опору диктатурі, а саме Української народної партії, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Фронту змін, Народного руху України, Громадянської позиції, Нашої України, Української справи, Партії реформи і порядок, Українська платформа «Собор за Україну», Всеукраїнського проводу «Тризуб» Української народної ради. На засіданні вони заявили, що розпочинають загальнообласну кампанію відстоювання української мови, як єдиної в Україні державної мови. Не про Україну, її економіку і соціальні питання дбає нинішня владна команда, а про вибори, сказав сьогодні на прес-конференції у Тернополі народний депутат України Іван Стойко. Якщо ситуація не зміниться, то невдовзі на Україну, прогнозує народний депутат, можуть чекати великі проблеми. Нинішня владна команда, або як ми називаємо її, олігархічна команда, яка сьогодні керує в Україні, турбується про одне – це про збереження влади будь-яким чином, а не про економіку, не про соціальні питання. В подальшому ми можемо мати не тільки девальвацію гривні, не тільки рецесію, спад виробництва і таке інше, але й катаклізми у виплаті заробітних плат і пенсій.
Щодо бійки у Верховній Раді при голосуванні законопроекту про засади державної мовної політики, то, каже Іван Стойко, це був єдиний вихід, аби не допустити його прийняття. І ми до останнього витримали, ми хотіли, щоб знімали, вірніше, Володимир Литвин зняв з порядку денного, тобто, щоб проголосували, вони були категорично проти, нуль голосів. І тоді, коли мало початися вже голосування, ми вирішили, що ми йдемо ва-банк, бо іншого не залишається. Продовжуємо випуск. Відсьогодні вулицю Коперника у Тернополі перекрили. Комунальники продовжують її капітальний ремонт, який почали ще минулого року. В запасі у них 2 тижні до 11 червня. Проте, якщо дозволить погода, обіцяють завершити швидше. Водіям у цей час радять об'їжджати ремонтні роботи вулицями В'ячеслава Чорновола та Богдана Хмельницького. Капітальний ремонт вулиці Коперника у центрі Тернополя комунальники почали ще минулого року. Тоді на частині дороги замінили верхній шар асфальту. Цьогоріч роботу вирішили продовжити. Відремонтувати планують решту вулиці, а також усі тротуари вздовж дороги. На цю частину і передбачено кошти і в межах 900 тисяч гривень. Тут буде проведено і зняття верхнього шару дорожнього покриття. Проведено заміну бордюрів на нові, а так само буде проведено мощення і тротуарів бруківкою з двох сторін повністю. Дана вулиця і цього року буде завершена. Хоча вулиця Коперника і не була в аварійному стані, ремонтують, бо це центральна частина міста, пояснюють комунальники. Нею ходить чимало людей і їздить ще більше машин. Рух транспорту тут перекрили на 2 тижні – до 11 червня. Тому водіям радять об'їжджати ремонтні роботи вулицями В'ячеслава Чорновола та Богдана Хмельницького. Самі ж обіцяють, якщо дозволить погода, завершити ремонт швидше. Проте уважними під час роботи техніки варто бути й перехожим. Попри перекриту дорогу, деякі водії все ж дозволяли собі сьогодні об'їжджати техніку тротуарами. Аби уникнути цього, на в'їзд на вулицю планують поставити патрульних. На черзі вулиця Максима Кривоноса на масиві Дружби. На цій вулиці так само прошлого року розпочато роботи. На цей рік заплановано і мощення і тротуарів, і нанесення горизонтальної дорожньої розмітки. Тернопільські міліціонери затримали серійних крадіїв. Ними виявились 2 тернополян. Один з чоловіків раніше був засуджений. Речових доказів, вилучених під час обшуку помешкань підозрюваних, достатньо, аби довести причетність затриманих до численних крадіжок, кажуть правоохоронці. 2 36-річних тернополян обкрадали помешкання у Тернополі та приміських селах. Серед потерпілих – власники садиб з Великої Березовиці, Підгороднього та Білої. До квартири чи будинку пробирався один з чоловіків. Інший пильнував, аби цього ніхто не помітив. Один із них зізнався в 19 крадіжках, а один зізнався у 24. Значить, на протязі 2 років вони крадіжки з квартир, крадіжки з будинків, значить, шляхом взлому пластикових вікон, а також зламали серцевину замків, проникали до квартир і виносили речі. Серед численного майна насамперед забирали ювелірні прикраси та гроші, і навіть дорогий імпортний алкоголь. Одна з крадених пляшок спиртного вартувала майже 300 доларів. Найменша наразі відома втрата господарів – 6 тисяч гривень. Найбільша – майже 30 тисяч. Чоловіки добре подбали про власну безпеку під час крадіжки. Міліціонери вилучили у них рації, біноклі, в'язки ключів, відмички та інші речові докази, які допомогли довести причетність підозрюваних до численних злочинів, а також автомобіль, на якому ті вивозили крадене. На початку травня обох підозрюваних затримали. Одному з них вдалося втекти, проте ненадовго. Ведеться досудове слідство. Далі буде суд. Сьогодні абітурієнти тестували знання з української мови та літератури. Зовнішнє незалежне оцінювання з цього предмету обов'язкове. Без нього не можна вступити у жоден виш України. Через велику кількість абітурієнтів писатимуть тексти з української мови і літератури впродовж 2 днів – 28 і 29 травня. Сьогодні на Тернопільщині тест проходило майже 4 тисячі учасників. Завтра тестуватимуть свої знання більше 3,5 тисяч. У пункт тестування в 9-ту школу Тернополя сьогодні для складання тестів мало пройти 270 учасників. Для цього в школі виділили 18 аудиторій. Вхід у пункт тестування можливий тільки за наявності усіх документів. І хоч обов'язковий, наймасовіший тест з української мови і літератури у цьогорічному графіку ЗНО не перший, все ж траплялися ті, які усіх потрібних документів не мали. Щоправда, таких учасників – одиниці.
Абітурієнти, бачу, завчасно приготувалися до цього. Поки що ніхто не добігає, ніби всі так вчасно прийшли. Є кілька випадків того, що забували документи, декому не прийшов сертифікат, там людина не випускник цьогорічний, то, напевно, десь, може, просто не було кому підказати. У абітурієнтів вже позаду тестування з хімії, географії, математики та іноземної мови. Тож учасники тестування уже з досвідом кажуть, за порукою вдалого складання ЗНО є гарна підготовка. До української мови готувалася ще від листопада. Тест вже третій. Сьогодні буду складати. Перший була в мене географія, другий математика. Якщо щось знаєте, то не важко. Якщо тако просто прийти, то можна вгадати. Але хто знає, то рідко коли вгадає. Всі 11 років я готувалася до української мови. Якщо готуватися, вони, звичайно, не важкі, вони можна написати. Українську мову готувався по цілу ніч. Став сьогодні десь в 10 годині і почав. Встиг трохи, тому що запізнюсь, а не тяжко. Так більш-менш, вона не бояться. Сьогодні на виконання тестів з української мови та літератури в абітурієнтів було 3 години. Окрім закритих запитань, учасники тестування працювали також над творчими завданнями. В нас сьогодні чим відрізняється від попередніх? У нас є сьогодні ще і бланк Б, тобто це буде творче завдання дітей. Одне завдання діти тести здають, друге – трьох рівнів, друге – це треба буде логічні пари знайти, і третє – це буде вже творче завдання дітей. За стінами пункту тестування біля 9-ї школи на своїх дітей чекали схвильовані батьки. Пані Лариса, мама учасниці тестування, каже, донька готувалася ретельно, а мама прийшла її підтримати. Вона знає, що я тут сиджу, і я думаю, що їй буде це на підтримку. На сьогоднішньому тестуванні на пунктах з металодетектором абітурієнтів перевіряла мобільна група Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Напередодні учасники тесту отримали смс-повідомлення, де їх попереджали, що користування мобільними телефонами під час тестування заборонене. Перевірено. Вибірково декілька аудиторій в пункті тестування, виявляються мобільні телефони, але час, який це здійснюється, дозволяє, тобто діти ще не ознайомлені з містом тестових завдань, і вони ці телефони здають до своїх особистих речей. Ми задекларували рівний доступ до вищої освіти, і ми хочемо не тільки декларувати це, а й чітко використовувати саме і призначення цих металошукачів. Вже більше половини тестів цьогорічного ЗНО складено. Попереду ще тестування з історії України, яке складатимуть протягом 2 днів – 31 травня і 1 червня, а також з фізики та біології. Скоригований цього року навчальний рік і в сусідній Польщі. Там, як і у нас, готується до Євро-2012. Серед освітніх закладів і українські школи, їх у Польщі 5. Сьогодні наша розповідь про комплекс загальноосвітніх шкіл імені Маркіяна Шашкевича у Перемишлі, де учні навчаються українською мовою. Школа нацменшин має більше завдань, ніж звичайна, переконаний директор цього навчального закладу, бо крім освітнього завдання, вона покликана утвердити в учнів національну ідентичність. Ошатний триповерховий будинок у центрі Перемишля і вивіска – комплекс загальноосвітніх шкіл імені Маркіяна Шашкевича. Тут формується майбутнє української інтелігенції Польщі. З порогу рідна мова і переконлива настанова отця Маркіяна. Нехай свободоньке сонечко заблисне, ти не неволі, син. В нашій школі діти в більшості, як приходять, ті наші перемишляни, навчаються 13 років. Так що то є, можна сказати, хоча учнів в школі небагато, бо тільки 170 у цьому році, але за масштабом це найбільший учбовий заклад Перемишля, бо це є садочок, основна школа, гімназія, а також ліцей. Український освітній заклад у Перемишлі має 2 історії. У 1910 році братство Святого Миколая і вчительське товариство вирішили організувати початкову школу для українських дітей. Перемишська школа вперше відчинила двері у 1911 році і отримала ім'я Маркіяна Шашкевича. Тоді, власне, святкували 100-річчя засновника Руської трійці. Тодішня австрійська влада погодила сплатити учителям зарплату. Школа активно працювала упродовж тижня. До обіду тут навчалися учні початкових класів, а після обіду увечері і в суботу діяла фахова школа. Молоді люди навчались різному ремеслу. Таким чином навчальний заклад заробляв гроші на утримання будинку. Шашкевичівка користувалась великою популярністю. Тут бувало навчались одночасно до 500 дітей з Перемишля і навколишніх сіл. Таким було життя школи до 1945 року. В жовтні 45-му році
рік після закінчення війни в Перемишлі школу закрито, тому що почалося переселення, депортація українців на радянську Україну, практично всіх перемишлян виселено на Україну, залишилося декілька тільки родин. Тоді ж у 1945-му закрили усі освітні заклади з українською мовою навчання. Школу Святого Миколая, школу імені Шевченка, чоловічу гімназію, дівочий інститут, духовну семінарію, дяко-учительський інститут, найкращу дяківську школу в Галичині. Навчання української мови у Перемишлі відновилося ненадовго у кінці 50-х, коли українці почали повертатися на рідні землі. У польському ліцеї відкрили перший клас з українською мовою навчання. Тоді за парти сіло 33 учні, проте у 1964-65 навчальному році клас не набрав необхідного числа учнів, і його, як і усі класи недільних шкіл з українською мовою навчання у Перемишлі, закрили. Мову про потребу відкриття української школи у Перемишлі почали вести на початку 90-х. 1 червня 1991 року, за неповних 3 місяці до проголошення незалежності України, був підписаний договір про відновлення школи з українською мовою навчання. А вже 1 вересня 1991 поріг школи імені Маркіяна Шашкевича переступило 120 учнів. До кінця року їх було уже 140. Знайшлася й необхідна кількість учителів. Приміщення відремонтували, почався навчальний рік у відновленій Шашкевичівці піднесено. Перший директор, пан Юліан Бак, нав'язав тісну співпрацю з головним управлінням освіти у Львові, з Києвом, так що прийшла поміч з України. Я сам особисто пам'ятаю, бо тоді я був через перші 2 роки вчителем географії цієї школи, як приїхав перший автобус з книжками до бібліотеки, привезено кольоровий телевізор електрон, привезено піаніно. Пам'ятаю цей вечір, бо то було десь листопад, сніг вже на дворі, а тут така велика допомога прийшла. У 1995 році на базі школи утворили комплекс загальноосвітніх шкіл імені Маркіяна Шашкевича. Щорічно на центральному майдані Перемишля учні сценічно відтворюють трагічну сторінку з життя українців Польщі – операцію «Вісла». Традиційне свято, на яке сходяться усі перемишляни – Івана Купала – теж організовують українці. Мої польські друзі дуже цікаві української культури, самі допитують, як, наприклад, ніч на Івана Купала в Перемишлі, то самі приходять, щоб подивитися, як то виглядало. Директор школи пишається учнями. Розповідає, рівень знань школярів української школи дуже високий. 90% випускників ідуть у вищі навчальні заклади. Я зустрічаю цих дітей, випускників тих шкіл пізніше, і, власне, нерідко вони займаються Україною, вони професійно потім займаються. Дехто із них працює у фірмах, які працюють в Україні, працюють у фірмах таких, які є польсько-українськими, можна так сказати. Так що від чого успіх залежить? Це від родини, от казали, родина, школа і громада українська. Що найбільше впливає на те, що родина передусім, очевидно, що родина в першу чергу. Освіта, шкільництво – це є ця основа. То тут діти вчаться і мови, і релігії, і культури, історії, практично все. І тому файно, що ця молодь горнеться до свого, шукає свої коріння. Перший міжнародний турнір з футболу серед команд українських діаспор відбудеться у Тернополі з 31 травня до 3 червня. Це підтвердив сьогодні журналістам міський голова Тернополя. З канадської сторони організаторами турніру є міжнародне об'єднання громадських організацій «Четверта хвиля». З української – Тернопільська міська рада за підтримки Української всесвітньої координаційної ради. Участь у першому міжнародному турнірі візьмуть команди з Канади, Придністров'я, Естонії та Чехії. Офіційне відкриття турніру відбувається в 10-й годині 31 травня. Перша гра починається в 10:30 – Канада-Придністров'я, в подальшому в 12:30 – Естонія-Чехія. В 16-й годині – Канада-Естонія і в 18-й годині – Чехія-Придністров'я. Всі ігри будуть відбуватися виключно на Тернопільському центральному стадіоні. 1 червня буде день вихідний від ігор, 2 червня буде наступний ігровий день, ігри будуть в 10-й і 12-й годині на центральному стадіоні. В 15:30 і в 18-й годині відбудуться півфінали. І 3 червня буде вирішальна фінальна гра
на центральному стадіоні в 16-й годині. Проживання, переїзд і харчування команд учасниць турніру взяла на себе Тернопільська міська рада. Організацією культурно-екскурсійної програми 1 червня – Українська всесвітня координаційна рада. Представниця канадської сторони каже, дуже приємно, що перший такий турнір футбольних команд українських діаспор відбувається саме в Тернополі, тобто у Західній Україні. Адже ми знаємо, що саме найбільше людей, які виїжджають за кордон, це є з Західної України, і нам приємно, що ми можемо зараз будувати такі містки між тими людьми, які залишили рідну домівку, але мають можливість приїхати в Тернопіль, поспілкуватися зі своїми земляками, між собою познайомитися, і сподіваюся, що цей захід проводиться вперше, але не востаннє. Призи ж на згадку про перший такий турнір у Тернополі команди-учасниці матимуть. Медалі, які будуть йти і від організаторів, і від міської ради, і крім того, там Українська координаційна рада свої додатково готують кубки нагород. Ну, звичайно, люди повинні звідси поїхати з якоюсь пам'яткою, що це відбулося, щось з собою провести пам'ятне додому. І про погоду, підготуватися до дощів синоптики радять мешканцям Тернопільщини у найближчі дні. Закінчення весни та початок літа принесе в область нестійку погоду. Вже цієї ночі можуть випасти короткочасні грозові дощі. Поривчастий вітер та опади місцями у вигляді слабкого граду у Тернопільському обласному гідрометеоцентрі прогнозують до 5 червня. Суху погоду обіцяють лише в останній день весни, 31 травня. Не менш мінливою буде і температура повітря. Цієї ночі варто очікувати від 7 до 12 градусів тепла, у день 20-25 градусів. 30 травня трохи похолодає, до 14-19 градусів вище нуля в день. У мене все. Гарного вам тижня, сприятливої погоди і на все добре.